Це тата. Це мама. А це я. 1 червня – День захисту дітей. Да, друзья. Лето. Конечно, друзья, хорошо. Лето, тепло, солнце. День защиты детей, значит, сегодня меня никто не тронет. А, и день рождения Мэрилин Монро. И да. Михаил Иванович Глинки, родоначальника российской классической музыки. Да, друзья, и действительно, Леночка вам сегодня анонсировала событие, которое состоится в нашей площади. Да вы уже идете на работу и, думаю, в курсе, что... Там уже все, жизнь бурлит, кипит и пенится, как говорится. И Виктория Колосова наконец-таки сегодня может уже сообщить, кто же самый любимый коллектив нашего города Кировграда. Танцевальный значит, что в этом проекте брали участие все коллективы, школьные, нешкольные, заслуженные и практически заслуженные. Да, и вы знаете, что вот у нас Анатолий Егорович Коротков был в гостях на прошлой неделе и отказался участвовать в финале, потому что, ну не потому что он не захотел, потому что в финале еще вышли два его, как говорится, выпускника, ну, два его ученика, сути, и пускай да. Сказал такую фразу, что пускай они посоревнуются и решат, когда же, то есть и решит жребий и ваше голосование, кто же из них сильнее. Когда нам сообщат, когда мы сможем с площадью связаться, мы, друзья, обязательно переключимся на площадь. Да, да, мы просто ждем знака. Сигналу, да, чекуємо на сигнал, друзья. И хотіли би нагадати, що вчора о 18-й годині закінчилося інтернет-голосування, що проходило вже традиційно на офіційному сайті Кіровоградської обласної державної телерадіокомпанії. Саме вчора так. Можна було все це зробити. До 18. Друзья, ну вже? Що? Алло, доброе утро, площадь, Вікторія Колосова, друзья. Ну, площа. Просто, да, площадь, алло, доброе утро. Прийом, вернее. Да, прийом. А ось і вона. Програми «Ранкова кава» з головної площі нашого чудового міста Кіровограда. Сьогодні велике свято – Міжнародний день захисту дітей. В цей день потрібно приділяти якомога більше уваги найдорожчим і близьким – нашим дітям. Тому саме 1 червня ми вирішили провести заключний етап телевізійного конкурсу «Улюблений ансамбль міста Кіровограда», в якому брали участь талановиті діти нашого міста – вихованці кращих хореографічних колективів. 4 місяці поспіль. Кожну п'ятницю глядачі програми «Ранкова кава» в рубриці «Столиця танцю» мали можливість зануритися в буденне життя кожного з цих колективів, побачити, як проходять репетиції, дізнатися про їх історію створення та професійного росту. Усього в проєкті взяло участь 16 колективів. І сьогодні ми побачимо учасників телевізійного конкурсу «Улюблений ансамбль міста Кіровограда». І я запрошую конкурсантів категорії «Ансамблі початківці» та «Хореографічні колективи». Зустрічайте хореографічний ансамбль «Алегра», художній керівник Юрій Мілентій. Медея, художній керівник Тетяна Зеленько. Хореографічний ансамбль «Катруся», художній керівник Катерина Мазурова. Хореографічний ансамбль «Колосок», художній керівник Світлана Добровольська. Наступні учасники – це зразкові хореографічні колективи. Зразковий хореографічний ансамбль «Анюта», художній керівник Анна Ніжнікова. Зразковий хореографічний ансамбль «Надія», художній керівник Тетяна Мутнова. Хореографічний ансамбль «Світанок», художній керівник Максим Печененко. З
зразковий хореографічний ансамбль «Вікторія», художній керівник Вікторія Кохно. Зразковий хореографічний ансамбль «Метелиця», художній керівник Тетяна Нагурна. Зразковий ансамбль бального танцю «Дебют», художній керівник Сергій Лептор. І представляю народні хореографічні колективи нашого міста. Зустрічайте! Народний хореографічний ансамбль «Росинка», художній керівник Галина Чайковська. Народний художній хореографічний ансамбль «Час пік», художній керівник Ірина Мурована. Та народний хореографічний ансамбль «Пролісок», художній керівник Анатолій Коротков. Я рада вітати вас всіх на нашій імпровізованій сцені. Тож давайте ще раз привітаємо один одного бурхливими оплесками. Телевізійний конкурс «Улюблений ансамбль міста Кіровограда» проходив за підтримки Кіровоградської міської ради. Тому зараз я запрошую до слова секретаря міської ради Волкова Ігоря Вікторовича. Дорогі діти, дорогі друзі, дорогі батьки дітей, дозвольте вас привітати в цей яскравий сонячний ранок з Міжнародним днем захисту дітей. Ми сьогодні зранку тут на площі, тому що ми є справжньою столицею танцювальною. І ми стали її не рік тому. Кіровоград знаний в Україні і в усьому світі давно. І ансамблем «Ятрань», і ансамблю «Юність», і «Росинка», і «Метелиця», і «Пролісок», і «Юність», і більшість із них тут присутня сьогодні з нами тут на площі. Сьогодні чудовий день, і ми підводимо підсумки гарного конкурсу на кращий танцювальний ансамбль в місті Кіровограді, який відбувся в режимі онлайн в інтернеті через голосування. Коли кожен кіровоградець міг висловити свою думку щодо того, який колектив найкращий. Як на мене, то всі колективи в місті Кіровограді чудові, заслуговують на любов, повагу, шану. Вам здоров'я, удачі, добра і успіхів. Бажаю вам чудового літа, яке починається з такого чудового дня. Дякуємо вам. В нашому проєкті колективи були розподілені на категорії. І переможець кожної категорії визначався інтернет-голосуванням. І сьогодні мені хочеться подякувати всім, хто брав участь у цьому голосуванні, тому що велика кількість голосів була віддана за кожного учасника. І нам хочеться відзначити кожен колектив. Тож, категорія «Ансамблі початківці та хореографічні колективи». Диплом учасника телевізійного конкурсу «Улюблений ансамбль міста Кіровограда» отримує ансамбль східного танцю «Медея», художній керівник Тетяна Зеленько. Диплом за третє місце категорії «Ансамблі початківці та хореографічні колективи» телевізійного конкурсу «Улюблений ансамбль міста Кіровограда» отримує хореографічний ансамбль «Катруся», художній керівник Катерина Мазурова. Диплом за друге місце категорії «Ансамблі початківці» та хореографічні колективи телевізійного конкурсу «Улюблений ансамбль міста Кіровограда» отримує хореографічний ансамбль «Колосок», художній керівник Світлана Добровольська.
ще раз дякуємо вам усім за участь в нашому проєкті. А зараз для вас танцювальний номер від переможця категорії ансамблі початківці та хореографічні колективи. Зустрічайте хореографічний ансамбль «Алегро», художній керівник Юрій Мілентій. They wonder, can they take me under? Nah, never that. Nah, yo. Yo, I come from the housing, tenement buildings, unlimited life. I live in Lenin, I live in Lenin, I live in Lenin, I live in Lenin, I live in Lenin. Дякуємо вам. Студія, а як вам наші танці? Подобається?
Не, ну, Виктория, это действительно, ну, знаете, такое шоу, которое мало того, что берет свои зрелища, еще и за сердце хватает, как говорится, да. Виктория, спасибо тебе большое. Это, друзья, кстати, не последнее включение. Победители танцевали, победители категории, видите, такой румынский танец там танцевали. Ну, знаете, что больше всего меня поражает, что наши танцоры готовы выступать и нас радовать, друзья, и утром, и в самое раннее утро. И посмотрите, какое над нами голубое небо. У нас не может не быть праздника. Да, а танцевальні колективи як квіти, яскраві квіти, ти знаєш, дійсно радують і дарують позитив своїм таким рішучим, тріумфальним танком вихованці танцювального колективу «Алегро». Ми дякуємо ще раз всім, хто брав участь у цьому проєкті. Ми дякуємо всім, хто голосував. Це також була дуже серйозна робота. Однозначно, да. І нам дуже приємно, що такий проєкт відбувся. І користуючись нагодою, ми також висловлюємо слова вдячності тим, хто його підтримав, зокрема Кіровоградську міську раду, Кіровоградський міськвиконком, за те, що вони не залишилися осторонь ініціативи ранкової кави і допомогли реалізувати такий проект, як танцювальна столиця. Це було класно. Ні, ну супер, друзі, це не останнє включення з нашої площі, поэтому, друзі, йдете на роботу, присоединяйтесь к нам, ви увидите ще много интересного і будуть сюрпризи, тим більше, що утро тільки починається, і ви бачите, яке яркое сонце, і вже літо, перший день літа. Ляночка, так, просто давай супер. К статистике касательно проекта, ми вже говорили об этом. Це не просто красивий проект, друзі, це дуже серйозний і складний проект із точки зору навіть технічної роботи. Оскільки ми просто підрахували. Я, знаєш, як оця математична така душонка просто не могла залишити цю ситуацію без свого втручання. Тож, загальний час зйомок проєкту «Столиця танцю» зайняв 87 годин 25 хвилин. Тобто 87 годин, якщо, знаєш, так от постійно, це декілька діб підряд буквально. 87 годин знімався проєкт. 87 годин. Монтаж, тільки монтаж цього проєкту, власне, ми пам'ятаємо, що щоп'ятниці виходили рубрики, які демонстрували і презентували танцювальні колективи. Кожен окремий колектив. Так, однозначно. Так от, монтаж загальний зайняв 32 дні. 32 дні. Вікторія Колосова і технічні служби, відповідні монтажні служби Кіровоградської обласної державної телерадіокомпанії займалися тим, що готували презентаційні ролики, які показали вам, які вони танцювальні колективи Кіровоградщини. І дали можливість, я сподіваюся, батькам подумати про те, куди ж відправити свою дитину займатися і розвивати. Так, друзі, а по поводу того, що відбуде зараз на площі, ми можемо узнати в прямому ефірі. Так, Вікторія. Негайно, наживо, да? Звісно, давай, звісно. Так, Вікторія. Площа. І знову доброго ранку усім глядачам програми «Ранкова кава» з самого центру міста Кіровограда. Зараз тут, на площі Кірова, продовжується фінальний етап телевізійного конкурсу «Улюблений ансамбль міста Кіровограда», в якому беруть участь найкращі хореографічні колективи нашого міста. Те, що Кіровоград став танцювальною столицею України, дійсно не випадковість. Тому що тільки у нас кожна друга дитина займається хореографією. Майже в кожній школі існує хореографічний гурток або ансамбль. Багато хореографічних колективів засновано на базі дюців та будинків культур. Сьогодні ми вже відзначили ансамблі-початківці, які тільки-но починають свій творчий шлях, але вже дуже впевнено заявили себе на конкурсах та фестивалях як міських, так і за межами Кіровоградщини. А ось закулісне життя усіх колективів, які присутні зараз тут, ми мали можливість побачити в рубриці «Столиця танцю» в програмі «Ранкова кава». Тому зараз я хочу надати слово шеф-редактору творчого об'єднання «Ранкова кава» Олені Франтасовій. Танцуй, Україна! Раз. Доброе утро, искренние, талантливые, настоящие жители танцевальной столицы. Несколько месяцев назад на канале «Кировоград» под инициативой «Ранковой кавы» стартовал проект. И я могу сказать одно, что коллектив творческого объединения работал очень честно, начиная от момента создания заставки на рубрику и заканчивая финальным аккордом непосредственно монтажа. Я хочу сказать большое спасибо всем тем, кто трудился над этим проектом, но с удовольствием я напомню всем, а тем, кто не знает, сообщу, что идея создания этого проекта принадлежит Виктории Колосовой. Если можно, поаплодируйте, пожалуйста, ей.
Опять-таки, с удовольствием замечу, что Виктория Колосова работает редактором на областном канале «Кировоград» всего лишь год. И я считаю, что, выражаясь студенческим языком, дипломную работу первого года она сдала на отлично. Я поздравляю тебя, Вика. Я хочу сказать огромное слово благодарности руководителям коллективов за то, что вы находили возможности встречать нас, невзирая на то, что ваши графики действительно насыщены событиями, мероприятиями, репетициями, что вы делились с нами своими фотографиями, самыми сокровенными, видео из личного архива, что вы рассказывали нам о своих наградах, о своих победах. Делайте это дальше, завоевывайте награды и победы, а мы будем только радоваться. И, конечно же, не было бы этого праздника без вас. Наши герои, наши дети, вы счастливы уже от того, что вы владеете таким искусством, таким мастерством, как танец, хореография. Спасибо вам огромное за то, что каждую пятницу вы давали нам возможность насладиться искусством хореографии. Вы доказали Кировограду и всей Украине, что вы действительно искренние, талантливые, настоящие жители столицы под названием танец. Дуже дякую, Олена, за такі гарні слова. Дуже приємно. І зараз переходимо до нагородження категорії «Зразкові хореографічні колективи». Диплом учасника телевізійного конкурсу «Улюблений ансамбль міста Кіровограда» отримає зразковий хореографічний ансамбль «Вікторія», художній керівник Вікторія Кохно. Диплом учасника телевізійного конкурсу «Улюблений ансамбль міста Кіровограда» отримує зразковий ансамбль бального танцю «Дебют», художній керівник Сергій Левтор. Диплом учасника телевізійного конкурсу «Улюблений ансамбль міста Кіровограда» отримує зразковий хореографічний ансамбль «Метелиця», художній керівник Тетяна Нагурна. Диплом за третє місце категорії «Зразкові хореографічні колективи» телевізійного конкурсу «Улюблений ансамбль міста Кіровограда» отримує зразковий хореографічний ансамбль «Надія», художній керівник Тетяна Мутнова. Диплом за друге місце категорії «Зразкові хореографічні колективи» телевізійного конкурсу «Улюблений ансамбль міста Кіровограда» отримує зразковий хореографічний ансамбль «Анюта», художній керівник Анна Ніжнікова, головний балетмейстер Тетяна Вдовіченко. І зараз з танцювальною композицією для вас переможець категорії «Зразкові хореографічні колективи» ансамбль «Світанок», художній керівник Максим Печененко. Прошу! Thank you.
був переможець категорії «Зразкові хореографічні колективи» – «Зразковий хореографічний ансамбль «Світанок». Ну що ж, а я хочу звернутися до наших ведучих. Олена, Олексій, як вам наші танці? Та я запрошую до нас, у нас тут дуже весело. Приходьте. Вікторія, безусловно, ну действительно, вы знаете, когда смотришь, помимо того, что красивую картинку, а ты смотришь наших детей танцоров, друзья, это просто восхитительно. Вы знаете, Леночка, я думаю, ты присоединишься к моим словам, как мать да, юного дарования, мать... юной гимнастки и спортсменки. Друзья, давайте скажем спасибо нашим прекрасным родителям, которые способствуют всячески для того, чтобы наши коллективы... Леночка, это их большая лепта в развитии нашей даже танцевальной столицы, что они все вкладывают в эту и душу, и средства, я даю дітей для того, щоб ми розвивались і все, знаєте, розцвітало і розцвітало. Леш, і не тільки батьки, а ще й дідусі і бабусі, які дедушки, також конечно. Несуть цю вахту, водять своїх онуків на заняття і постійно тримають руку на пульсі, щоб маленьке, як ти кажеш, юне дарування от, не пропустило свої заняття. Ти знаєш, Леш, і я все ж таки хотіла повернутися до статистики. А кількість дітей, загальна кількість дітей, яка взяла участь у зйомках проєкту «Танцювальна столиця», взагалі становить 3660 осіб. Ти уявляєш, да? А тепер уяви, скільки ще батьків, знову ж таки, дідусів, бабусь, тіточок і друзів, друзів і крьосних, також долучилися до цього всіх, всього. Конечно. Це просто ну, неймовірно. Також я хотіла просто нагадати, що в результаті цієї колосальної роботи, яка була проведена, знову ж таки, командою проєкту «Столиця танцю», командою проєкту «Ранкова кава», в результаті ми отримали 17 випусків програми. 14 випусків програми «Столиця танцю» були присвячені колективам. Декілька випусків містили одразу інформацію про декілька колективів. Да? І було 3 спеціальних випуски, в яких містилася інформація взагалі і про проєкт, і про результати голосування, і так далі, і так далі. Ось це було дійсно гарно. Я хочу нагадати, що проголосувало в першому голосуванні 16 066 осіб. У другому голосуванні взяло участь Уже был отборочный тур, Леночка. 100, это не то, 140, что меньше, да, но просто видели, уже коллективы да. отселись, фаны ушли. Да, да, да. И уже перераспределились. Знаешь, боролися найсильніші, скажімо так. Да. Титаны. И от сьогодні ми отримаємо врешті-решт той результат, який ми очікуємо отримати, власне, ми побачимо, хто ж стане дійсно найулюбленішим танцювальним колективом міста Кіровограда 2012. Ось так. Льош, ти знаєш, і за лаштунками, як зараз кажуть, зйомок проєкту «Столиця танців», ми спілкувалися з Вікторією Колосової, да, і запитали у неї, що для неї, як для організатора проєкту, було найскладніше. Найскладніше для неї було просто-напросто заїжджено, ж такі словами, вмістити випуск, який тривав всього-навсього 10 хвилин, всю інформацію всю про історію. Колектив. Да, да, це було, вона каже, найскладніше, оскільки потрібно було обирати, що поставити, а що залишити. Що поставити, а що залишити. Ось це було найскладніше. Всім привіт. Ой, да, друзі, всім привіт, доброе утро. У нас продовжується утренній ефір на каналі Кіровоград. Ви вместе з нами просипаєтеся, вже ви проснулись давно, і ми теж. Потому что мы бодричаем, друзья, и мы вам напоминаем, что сегодня у нас финальная акция «Столиця танців», друзья, и мы сегодня наконец-таки определим самый любимый коллектив города Кировограда. У нас «Світанок» и «Алегра», да? Да, це інтрига, головна інтрига. Да. Вчора о 18 годині закінчилося інтернет-голосування на нашому офіційному сайті, і сьогодні буквально за декілька хвилин, за декілька десятків хвилин ми дізнаємося, хто ж із них отримає головний приз нашого конкурсу. Да. Ще раз доброго ранку усім, хто тільки-но приєднався до нас біля екранів своїх телевізорів. Та вітаю зараз усіх присутніх на головній площі нашого міста. Сьогодні, 1 червня, Міжнародний день захисту дітей. Дуже рада, що ви починаєте свій ранок разом з нами. І зараз зустрічайте з привітальним словом заступника голови обласної ради Олександра Шаталова. Доброе утро, танцевальная столица! Я вас поздравляю с Днем защиты детей. И вот в этот день у детей, конечно же, должен появиться обязательно защитник. И я можно буду таким защитником? Вот я хочу спросить, кто это придумал? В День защиты детей, в такую рань, в 6 утра поднять детей, вывести сюда на площадь, держать голодными. Ну что это такое? Хотя я смотрю внимательно вот, перед тем, как начинается эфир.
Тож я запрошую до слова художнього керівника, народного артиста України, професора Анатолія Єгоровича Короткова. Доброе утро! Я вас поздравляю с этим прекрасным праздником. И сегодня День защиты детей. Весь коллектив нашей школы искусств, ансамбля «Пролисок» находится сейчас в филармонии, готовится сегодня большой концерт, потому что там собираются, съезжаются все дети со всей нашей Кировской области. И в канун того, когда проходил этот конкурс, когда мы заняли первое место, мне хотелось сделать такой сюрприз. Потому что наш коллектив существует 42 года, и соревноваться с нашими коллективами мне как-то стало неудобно, потому что 90% это выпускники нашего коллектива или выпускники нашей кафедры хореографии. Поэтому я отдал возможность, чтобы почетный знак этот достался Зразковому хореографическому ансамблю. Не надо говорить, потому что там работает команда вся целиком сформирована из выпускников Кировградского хореографического ансамбля «Пролисок». Поэтому я вас всех поздравляю, желаю всех счастья, здоровья, благополучия и всех земных благ. Спасибо, Анатолий Егорович. Ну що ж, дорогі глядачі, нарешті ми дійшли до найцікавішого. Голосування відбулося, і я вже знаю ім'я переможця. І зараз я запрошую фіналістів-учасників. Зустрічайте! Художній керівник хореографічного ансамблю «Алегро» Юрій Мілентій. Та художній керівник зразкового хореографічного ансамблю «Світанок» Максим Печененко. Привіт, хлопці, як справи? Все добре? Добре. Ну що ж, час настав. Ось диплом переможця. Переможцем телевізійного конкурсу. Улюблений ансамбль міста Кіровограда. За результатами голосування, вашого голосування, стає ансамбль «Світанок». Ваші оплески! Також «Світанок» від Кіровоградської міської ради отримує сертифікат на суму 2000 гривень. Всім ще раз добре утро. Ой, вибачте, будь ласка, головна нагорода. Я закохалася в цю статуєтку і забула про неї. Це вам також. Дякую. Дякую. Я хотів би сьогодні всіх поздравити з дітським праздником. День защиты дітей. Поблагодарить, іскренне поблагодарить всіх жителів Кіровограда, які за нас голосували. Поблагодарить наши все дружеские коллективы, которые нас поддержали уже во втором голосовании. Поблагодарить ансамбль «Пролисок». Я знаю точно, что весь коллектив голосовал за наш коллектив. Спасибо «Пролиску». И мы вот сегодня с утра с ребятами ехали. Мы вчера вечером уже знали, что мы выиграли, потому что голосование закончилось в 6 часов. И сегодня ехали и посоветовались, и решили от ансамбля «Світанок» в День защиты детей подарить сертификат на 2000 гривен школе-интернат коллективу «Алегро». Вау, як здорово! Це дуже класно. И еще хотел бы сказать. Два руководителя в детских коллективах со всех школ, мужчины, это мы. И оба коллектива, которые дошли до финала, находятся на Новой Николаевке. Весь Кировоград приглашаем в коллектив «Алегро» и в зразковый ансамбль «Світанок». Класс. Я думаю, что, Юра, тебе есть что сказать. Доброе утро еще раз всем. Огромное спасибо ансамблю «Світанок». Я вас еще раз поздравляю с победой. Вы этого достойны. Ваш коллектив действительно достоин. Этого заслуживает. Где-то хочу поздравить всех с праздником. День защиты детей, пожелать вам огромного здоровья, держать покрепче улыбочку и хорошего настроения. Ну и также хочу сказать огромное спасибо этому проекту, тем всем людям, кто нас поддерживал и за нас переживал. Спасибо. Спасибо вам.
Ну що ж, сьогодні в Міжнародний день захисту дітей. Дорогі колективи, хочу вас попросити привітати усіх дітей нашого міста з цим чудовим святом. І так як ви усі яскраві та гарні танцюристи, найкращим подарунком від вас стане запальний танок, який зігріє в цей ранок серця усіх глядачів. Ну що, станцюємо? То вперед! Танцюй, Кіровоградщина! You think you got the best of me, think you've had the last laugh, but you think that everything good is gone. Think you left me broken down, think that I'll come running back. Baby, you don't know me 'cause you're dead wrong. What doesn't kill you makes you stronger, stand a little taller. Doesn't mean I'm lonely when I'm alone. What doesn't kill you makes you brighter, what steps even lighter. Любі дітки, вітаю вас з цим чудовим святом! Нехай ваші обличчя завжди сяють від посмішок, ваші очі палають від щастя, та ваші серця завжди будуть зігріті теплом ваших близьких та рідних людей. Усього вам найкращого! Прийміть від програми «Ранкова кава» цей солодкий подарунок! І хай ваші солодкі мрії завжди збуваються! Однозначно, Вікторія, шановні учасники нашого сьогоднішнього свята, від імені всього творчого об'єднання «Ранкова кава», від Кіровоградської обласної державної телерадіокомпанії, прийміть цей солодкий дарунок і нехай сьогодні ви трішки забудете про ваші фігури і про ваші суворі правила справжніх танцюристів. Нехай сьогодні дійсно буде свято, за яке ми, до речі, вдячні ще і «Формулі смаку», і особисто Андрію Табалову, який відгукнувся на прохання нашої програми і виготовив ексклюзивний ось такий солодкий дарунок. Олексій. Друзья, действительно, доброе утро, вы все молодцы, мы следили за вами из студии, вы действительно самые танцующие, самые красивые, самые яркие, самые талантливые. И я, знаете, думаю от лица нашей всей телерадиокомпании, да что там, да, Леночка, скажем так. Самое главное, друзья, чтобы у вас всегда доброго утра вам! На жаль, наш проєкт підійшов до кінця, але зараз мені хочеться вас попросити зробити те, що ми робили з кожним із вас, коли я приходила до вас на зйомки. Зараз усі учасники, усі колективи, дуже голосно, щоб почули усі навколо. 3, 4...